В антагонізмі з амброзією Анастасія живе вже близько 5 років. Симптоми алергії дуже важкі, аж до астми. Розповідає, серед сильних препаратів проти недуги лише гормональні. І навіть з ліками дівчина почувається недобре. Тому ми для себе вирішили уїжджати просто з цього регіону і їхати на Западну, в Трускавець, де її немає. Ми такі алергійні іммігранти. А поки амброзія не цвіте, Настя разом із родиною її просто вириває під час прогулянки. З часом помітила, що у місцях, де її регулярно видаляли з корінням, рослина зникає. Навіть якщо це 2 куста в день, 3 куста в день, 10, це діє. І я убеждена в тому, що все не зря. В місті мільйон людей, я думаю, що якби кожен вирвав хоча б по одному корішку за сезон, це на мільйон кустів менше. Це було б круто. Поліноз викликає саме пилок різних рослин – амброзія, ліщини, полину, злакових тощо. Вперше в історії випадок полінозу зафіксували у 2 столітті до нашої ери, розповідає обласна позаштатна алерголога Наталія Сафронкова. Лікуються від алергії, як правило, за допомогою специфічної вакцинації, що її проводять під час ремісії у жовтні-листопаді. Чим раніше обратився к врачу, тим ефективнее будет лечение, тем меньше будет набор аллергенов. Чем дольше больной болеет, тем шире спектр аллергенов. Если мы начинаем, вот, например, с амброзии, а больной не лечится, не получает специфическую иммунотерапию, то с годами присоединяется аллергия к тимофеевке, злаковым травам, к деревьям, к домашней пыли. Фахівчиня выделяет основные причины захворювання. Неблагополучие экологической среды. Во-первых, среда неблагополучная. Потом идет большая аллергенная нагрузка в доме. В квартире мы применяем химические вещества, большую роль играет клещ домашней пыли, с которым очень сложно бороться. Потом это неправильное питание. И самое главное, это большая нагрузка, необоснованная нагрузка медикаментов, которые принимает наше население. Пилок амброзії у великій концентрації є дуже агресивним алергеном. Крім того, в нашому регіоні ця рослина дуже розповсюджена. Кандидат біологічних наук Вадим Манюк розповідає, амброзія з'явилась в Україні понад півстоліття тому. Тоді про її алергенні властивості було мало відомо. Амброзію вважали цінною лікарською та ароматичною рослиною, вирощували в ботанічних садах. В якийсь момент вона вислизнула з-під контролю людини і стала злісним бур'яном у полях та просто на вулицях. В амброзії немає природних шкідників, тому розповсюджується вона дуже швидко на порушених ґрунтах, тобто у скопаних переритих місцях. Якщо от буде якийсь задернований ґрунт, тобто там, де якась багаторічна трав'яниста рослинність, або це природний степ, або це якась там лука природна, то вона туди ніколи не попаде, тому що там є щільна дернина, і в таких умовах амброзія фактично не проростає, або ж не витримує конкурентів з аборигенами, з місцевими рослинами. Тому насправді амброзія не така страшна, якщо у нас не буде смітників, не буде оцих от всіх от відкритих ділянок порушених ґрунту. Пан Вадим пропонує створювати в місті більше щільних газонів, де амброзія рости не буде. Косити її можна тільки регулярно. Головне – не давати рослині зацвісти. А якщо, за прикладом Анастасії, виривати амброзію із корінням, то варто знати про існування у ґрунті так званого насіннєвого банку. Наступний рік вона все одно виросте, і через рік вона все одно виросте, і це може тривати років 10, поки не закінчиться весь фонд. Коли було багато амброзії, люди її регулярно виполюють, і тут дійсно десь на 8-9 рік вже вона не сходить, там, тобто насіннєвий банк закінчується. Заступник міського голови Михайло Лисенко зазначив, дніпровські комунальники у боротьбі з амброзією поки що користуються виключно газонокосарками. В місті так називаємо Запорожжі, сказали спеціалісти, ви знаєте, у нас там є спеціальний раствор, ми його там розпиляємо, і амброзія не росте. Дійсно, в минулому році ми поїхали, взяли у них необхідний, тобто їх цей состав для обробки, обробили, дійсно, амброзія не росте. І теж взагалі більше там нічого не росте. Дніпровська активістка Альона Метельська взяла справу у свої руки, знайшла спонсорів та влаштувала акцію зі збору амброзії. Перший етап проходив у селищі Обухівка з 1 по 15 липня. За цей період вдалося зібрати близько 6 тонн вирваної з корінням рослини. Учасники ініціативи загалом отримали близько 17 тисяч гривень. Піднімати цей питання потрібно, тому що алергіків кожен рік становиться все більше і більше. От, ну, в моєму особистому оточенні, там, подружки, друзі, знайомі, родственники, дуже багато людей, які страждають алергією. До 23 липня така ж акція триває на жилмасиві Придніпровськ. Там уже зібрали більше тонни амброзії. Роман Вікторович у вантажівці привіз близько 400 кілограмів рослини. На от це от діло буквально 2 години потратили з другом. От і все. Ходив в поліклініку, бачив там ззаді, за двором, за трубами, там його в бур'яничі росте. А так дійсно
ходят бабушки в поликлинику, правильно? Я, ну, все это дышать, оно скоро расцветет и будет. Так что я считаю, это очень хорошее дело делает. На українські поля амброзія потрапила зі штату Мічиган. Рослина швидко займає свіжорозорений ґрунт. Борються з нею вручну, гербіцидами суцільної дії або за допомогою багатолітніх злаків конкурентів. Тобто ті, які покривають собою повністю територію і не дають можливості їй просто рости. Якщо маленькі участки, ручна прополка постійна, це і культивація. Тобто вичищаються ряди механічним способом. Вот. Самое главное – убрать ее до июля месяца. Мы используем сплошное действие, но надо понимать, что, вот, например, после тех же самых глифосатов у нас ничего не выживает практически. А срок действия у него на самом деле в почве там, 14-15 дней. После этого он разлагается уже в обычные соединения, и они уже не вредные. На сайте электронных петиций до президента запорізький активист Микола Ралак запропонував створити державну программу ліквідації амброзії в Україні. Пан Микола зазначає, існують реальні приклади зниження кількості рослини до безпечної за 5-7 років. Мы как бы локально сейчас по районам немножко выбираем амброзию, но понятное дело, что такими акциями всю мы ее не уберем. Ее очень много за городом, в полях, поэтому только на государственном уровне с ней надо бороться. Противник очень сильный. Георгій Марков, Макс Будриченко, Дмитро Большак, Андрій Райський, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.